5 мільйонів гривень на закупівлю міських автобусів. Так бюджетними грошима розпорядилося комунальне підприємство Мукачевого. Поліція вже заявила, це втричі більше ринкових розцінок. Чиновники всі звинувачення в розтраті заперечують. Куди пішли гроші? Чи дочекаються містяни нового транспорту? З'ясовували наші кореспонденти. Корупційний скандал розгорівся через ось цих 20 нових автобусів. Підприємство «Комунальний транспорт Мукачева» придбало їх у червні. У поліції знайшли кілька порушень у проведенні тендера. Заявляють, машини купили втридорога. Врешті у чиїхось кишенях осіли 4 мільйони 700 тисяч гривень. Умови тендерної документації були прописані чітко під одного виробника, тобто складена документація так, що тим критеріям відповідала тільки дана модель, дана марка автобуса. Ринкова ціна такого автобуса – 1 950 000 гривень, а в Мукачеві заплатили 2 200 000. Директор комунального підприємства пояснює – усе через додаткове обладнання. Тут камера відеоспостереження, дві, одна тут розміщена, одна попереду. А ще в автобусі є кондиціонер, відеомонітор, спеціальна електронна система для квитків і пандус. Комунальники всі звинувачення заперечують. Ми діяли в рамках чинного законодавства, ми зробили все по процедурі, відбувалися міжнародні торги, були учасники, не було ніяких абсолютно скарг, не було ніяких нюансів, тобто це відкрита система прозору. Жителі міста побоюються, автобуси, які мали вийти на маршрути у вересні, тепер можуть не випустити, а старий комунальний транспорт уже давно відпрацював своє. Во-первых, по ширині вона єлі проходить туди, во-вторых, це... толпы народа, ты даже не пытаешься туда влезть с ней. Автобусы трохтять, старые, то, знаете, сядешь и провалишься в сиденье. Мне не подобается, например. Это. Я уже чекаю, не дочекаюсь, когда новые будут автобусы. У поліції кажуть, розслідування кримінальної справи не має вплинути на вихід нових автобусів на маршрути. Що ж до чиновників, то якщо факт розтрати бюджетних грошей доведуть, їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Павлина Василенко, Марина Коваль, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область.